Латвійський офтальмолог-протезист почав приймати пацієнтів в столичному центрі мікрохірургії ока. Протягом тижня він безкоштовно виготовлятиме протези для майданівців та учасників АТО, які втратили очі. Чому лікар погодився на гуманітарну акцію, розкаже Григорій Пирлік. Сделал несколько шагов, пару выстрелов, я получил ранение. Ушел, пока еще был в сознании, ушел в сторону зеленки. Я крикнул, что я 300-й, и ушел, а там потерял сознание, потому что уже ничего не помню. Едуард Мальований майже півроку змушений носити чорну пов'язку на місці втраченого ока. У серпні на Луганщині в добровольця поцілив снайпер. Про приїзд латвійського протезиста, який допомагатиме майданівцям та військовим із травмами очей, Едуард дізнався із соцмереж. Він запускає в кабінет лише телеоператорів, щоб менше відволікатися від роботи. Штучні очі Валдіс Валтерс виготовляє просто на місці. Добирає колір, підточує розмір. За годину Едуард Мальований повертається до лікаря і виходить вже з двома очима. Чесно говоря, не віриться, що в мене буде хоч глаз. Ну, не відчуваю поки нічого. Просто, щоб був воспалительний процес, немножко зараз подразнення чуть-чуть є, ну а так нормально. За тиждень Валдіс Валтерс розраховує прийняти 65 пацієнтів, допомагає безкоштовно. Я думаю, що багато в Латвії ще ніколи так лично не сприйняли эту велику проблему України. Спати не можна, треба щось робити. Потому что все это может абсолютно реально случиться и в Латвии. Дійсно, якісного протезу в Україні нема, скажемо правду. І самої системи надання очно-протезної служби також не існує, тому що в Україні надається допомога в основному технічними працівниками, а не лікарями. У цілому ж, підрахували лікарі, за час Майдану очі втратили близько 30 людей, а від початку АТО сталося близько сотні таких поранень. Через травми вдома та на виробництві лікарям в кожній області України щороку доводиться видаляти очі 80 людям. Григорій Пирлік, Валентина Бричко, Перший національний.